Планом фінансування на 2013 рік на поточний дрібний та експлуатаційне утримання доріг загального користування області було, як я вже і казав, передбачено 54,1 мільйона гривень, з яких на поточний дрібний ремонт 21,5 мільйона гривень, експлуатаційне утримання 32,6 мільйона гривень. Крім того, на поточний середній ремонт ділянок доріг Н03 Житомир-Чернівці протяжністю 1,3 кілометра, це об'їзна міста Хотина, передбачено 30 мільйонів гривень. На ремонт мосту через річку Дністер в селі Атаки 21,2 мільйона гривень. Ремонт мосту через річку Серетель, кілометр 2 автомобільної дороги Гіржиці-Урсоя 1,2 мільйона гривень, це фінансування завершення робіт. Будівництво мосту через річку Прут на автомобільній дорозі Маршиці-Глибока Банилів-Підгірний 44,4 мільйона гривень. Влаштування тонкошарових покриттів із підсиленням основи на автомобільних дорогах Т-26-01 Чернівці-Вашківці-Путила КПП «Руська» окремими ділянками 1,5 мільйона гривень. Новодністровськ, Вербовець, Новодністровськ, Білоусівка окремими ділянками 900 тисяч гривень. Ремонт мосту через річку Дністер автомобільної дороги М19 Ковель-Чернівці-Теребече в селі Звинячин наказом було передбачено 3 мільйони гривень. Ремонт мосту через річку Чермош автомобільної дороги Верховина-Усть-Путила-Вижниця-Старожинець-Чернівці в місті Вижниця 500 тисяч гривень. Завершення робіт по ремонту мостів через річки Малий Серед автомобільної дороги Старожинець-КПП-Красноїльськ 500 тисяч, автомобільної дороги Банилів-Підгірний-Гільча 900 тисяч. Ну, також очікується на найближчим часом вихід постанови Кабінету міністрів, вона зараз на підписанні в Кабміні постанова, де передбачено цією постановою ще додатково, значить, на міст в селі Звинячин наш міст 13, тобто 12 мільйонів гривень. Тобто в цілому в цьому році заплановано 15 мільйонів гривень на ремонт моста в селі Звиняч. Окрім того, на дорогу від М03 Данківці-Вартиківці КПП Сокиряни передбачається окремими ділянками 9,5 мільйонів гривень ремонт цієї дороги. І на міст Старожинець-Панка, та в Старожинецькому районі, Клинівський міст, як відомо, там він був зруйнований паводком 2010 року. Роботи там розпочаті, і для того, щоб, значить, цей, скажімо, 2 мільйони гривень нам виділили на початок цієї роботи. Значить, ліквідовано 73,7 тисяч метрів квадратних ямковості на дорогах з чорним покриттям з використанням майже 9 тисяч тонн гарячої суміші, що вироблялося трьома заводами Чернівецького облавтодору. Крім того, враховуючи обмеженість фінансування на поточні дрібні експлуатаційні утримання, то що я неодноразово казав на наших попередніх зустрічах, 54 мільйони виділено, 76 мільйонів гривень – це мінімальна потреба згідно методики. Значить, Укравтодором на сьогоднішній день вирішується питання, і я думаю, що найближчим часом воно все ж таки буде вирішено щодо збільшення ліміту на дані види робіт ще на 20 мільйонів гривень. Тендерна процедура нам вже, скажімо, розпочата, ну, вже майже, скажімо, в стадії завершення. На сьогоднішній день завершуються роботи по відновленню мосту через річку Дністер в Атаках. Виконано робіт більше, ніж на 17 мільйонів гривень. Заплановано завершення робіт 18 серпня з пропуском транспортних засобів без обмежень по вазі та габаритах. Тобто на неділю ми плануємо завершити роботи, відкрити, ну, можливість відкрити міст. Також продовжуються роботи з поточного середнього ремонту ділянки дороги по об'їзду Хотина. Завершуються підготовчі роботи і на сьогоднішній день активізовано роботи по влаштуванню підходів по мосту, до мосту. Також там до 18 числа ми вже передбачаємо, що буде не тільки міст відремонтований, але й підходи до нього. У липні поточного року Інститутом Держдору НДІ проведено повне інструментальне та лабораторне обстеження стану мосту в селі Звинячин.
Для виготовлена проектно-кошторисна документація на проведення ремонту цього моста. Оголошена процедура, тендерна процедура на визначення підрядника, виконавця робіт. І ремонт планується завершити в листопаді, завершення робіт в листопаді місяці поточного року. Тобто в наших планах завершити не тільки 18 числа Татський міст, а й в цьому році зняти питання моста Звенящини. Проведено тендерні процедури на виконання ремонтних робіт на окремих ділянках доріг з державного значення Данківці, Вертиківці, КПП Сикирян, то що я казав, 9,5 мільйонів там передбачалось, Вербовець, Надністрянське, Білоусівка та Чернівці, Важківці, Путила. По мірі надходження коштів філіями облавтодору проводиться роботи зімкового ремонту на дорогах там Чернівці, Заставна, Задубрина, Петричанка, Банилів, Підгірний, Лукавці, Берегомет, Шепіт, КПП Руська, Кісменки, селів Степанівка, Кісмен, Стражинець, Глибока та інші ділянки дороги. Якщо говорити про зімковий ремонт, скажу так, за минулий тиждень ми вложили приблизно більше 400 тонн асфальтобетону з виконанням робіт на 3,5 тисячі метрів квадратних ямковості. На жаль, на сьогоднішній день роботи по ямковості поки призупинені, в зв'язку з тим, що відсутні матеріали. Ми зараз очікуємо надходження коштів буквально сьогодні-завтра. Це нам дасть змогу відновити роботи з ліквідації ямковості. Роботи на сьогоднішній день проводяться по визначених об'єктах, такі як міст і об'їзна хатина. Крім того, проводяться роботи, планові роботи по КІС, планування узбіч, планування гравійних доріг. Так, наприклад, ми проводимо роботу по Вижницькому, Путильському району, досить так суттєво по поліпшенню стану доріг, які будуть задіяні в ралі Олександра, яке буде проводитися у нас 16-18 серпня. На сьогоднішній день я вам скажу таким чином, що у нас є доволі, силами облавтодору виконуються роботи з ліквідації ямковості. У них практично на сьогоднішній день виконано і не прийнято робіт з відсутністю на близько на 4 мільйони гривень ямкового ремонту. Тобто ці роботи, які виконані, але на сьогоднішній день не оплачені. Відповідно, такий обсяг робіт виконувався на матеріали, за які потрібно розрахуватися. Як тільки прийдуть кошти, то ми зможемо відновити роботу. Але зараз ми працюємо, наприклад, працюємо дуже тісно із районними державними адміністраціями, із фермерськими господарствами, із громадами, де вирішуються питання проплати матеріалу, тобто асфальту, і з силами певних або громад, або господарств. І наші філії облавтодору виконують ці роботи, тобто і таким чином стараємося допомагати один одному.